Доброго дня! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами я, Олександр Тущенко. Сьогодні ми поговоримо про договір довічного утримання. Як скористатися цим договором, яка процедура і що має робити людина в цьому випадку. І допоможе нам розібратися з цією темою Ольга Мешко, перша заступниця директорки Дніпропетровського міського терцентру соціального обслуговування. Доброго дня, Ольга! Доброго дня! Так, моє перше запитання. Скажіть, будь ласка, що таке є договір довічного утримання і як людина може укласти його з ким? Ну, договір, про який ми хочемо сьогодні поговорити, це договір між громадянином і Дніпровською міською територіальною громадою. Порядок про укладання такого договору, він був прийнятий у нас наприкінці минулого року і запрацював з 1 січня цього року. Чим було зумовлено таке прийняття рішення про такий договір? Це те, що в нашому місті мешкає дуже багато людей похилого віку, які потребують допомоги, догляду, які потребують матеріального додаткового забезпечення, тому що знаємо, що і вартісне лікування, і далі підтримуюча терапія, вона дороговартісна. Тому біля людей є такі випадки, що пропонується їм укласти договір довічного утримання з якимись преференціями там в подальшому і зобов'язаннями. Це приводить до того, що є люди дуже недобросовісні, які потім наші пенсіонери попадають до шахрайських схем. Перевірити, чи це люди приватні підприємці, чи це юридичні особи, перевірити, настільки вони далі не будуть обмануті, це дуже складно. Тому було запропоновано нашими депутатами, була прийнята така програма, яка унебезпечить і унеможливить людей, унеможливить попадати у різні шахрайські схеми. Скажіть, будь ласка, було прийнято рішення на сесії, чи було це одноголосно, чи були якісь застереження від депутатів? Тобто хтось був проти, можливо? В нашому місті завжди піклувалися про людей похилого віку, і це рішення було більшістю прийнято. І я думаю, що ми будемо прикладом для інших міст. Скажіть, будь ласка, для кого ця послуга і хто може скористатися нею в цьому випадку? Це громадяни, яким 65 і більше років, і громадяни першої-другої групи, це з інвалідністю, це від 60 років. А яка процедура? Тобто, що людина має зробити, якщо вона хоче укласти цей договір? Ну, по-перше, ця людина повинна бути зареєстрована і мешкати в місті Дніпро. І також її житло, в якому вона є власником, і не зареєстровані інші особи, теж у місті Дніпро. Людина звертається, ми надаємо інформаційну допомогу, може звернутися до всіх 8 відділів терцентру, які знаходяться в районах міста, може звернутися до управлінь праці, де нададуть допомогу, всю інформацію і допомогу в поданні заяви. Скажіть, будь ласка, між ким укладається договір довічного утримання? Тобто, якась людина має віддавати своє житло, я так розумію, чи якесь там своє майно, і хтось має його отримати, правильно? Договір укладається між громадянином і Дніпровською міською територіальною громадою. І, тобто, людина приходить до міськради, чи що має зробити? Ну, по-перше, людина, як ми вже казали, звертається до територіального центру, ми надаємо інформаційну підтримку, роз'яснюємо всі моменти цього, розповідаємо про порядок, про те, які переваги людина отримає. Далі вона звертається з заявою, з пакетом документів, це копія паспорта, копія ідентифікаційного коду, копія документів на житло, до управління праці, управління соцзахисту. Управління соцзахисту робить запити і тоді до реєстру майнових прав робиться експертна оцінка житла. І розглядається це все комісійно. І от за рішенням комісії, комісія Дніпровської міської ради буде розглядати це питання. І вже після цього розгляду буде укладатися договір. Тобто людині можуть і відмовити? Так. А що має бути таке, що людині відмовлять? Кожний випадок буде індивідуальний. Людина може не зареєстрована бути не одна, в неї медичні довідки, чи може вона приймати таке рішення.
це в кожному випадку буде індивідуально розглядатись. Щойно ви сказали про переваги, згадали. Скажіть, будь ласка, які переваги такого договору, те, що було раніше, і чому саме цей договір є корисним для людини, якщо вона хоче справді його укласти? Ну, ми вважаємо перевагою, тому що людина отримує гарантоване матеріальне забезпечення. По-перше, вона отримує одноразову виплату до 15% від вартості житла за експертною оцінкою. Це перше, вона отримує такі кошти. І далі, кожного місяця від 2 до 3,5 прожиткових мінімумів буде змінюватись мінімум прожитковий, буде змінюватися і ця сума, яку людина отримує. І це буде гарантовано. Залежить від 2 до 3,5 від того житла, яке є у громадянина. Також надаватиметься кошти на сплату житлово-комунальних послуг від 500 гривень у неопалювальний період і 1500 у опалювальний період. Це теж гарантовано, і будуть надаватися послуги з територіального центру, соціальні послуги за потреби відповідно до державного стандарту догляду вдома на безоплатній основі, ну і договір про поховання. І які гарантії цього договору? Хто виступає гарантом? Дніпровська міська територіальна громада, це гарантія, це прийнято документом і... Це буде. Якщо одна із сторін буде порушувати умови договору, то він буде розірваний в судовому порядку, тому це громада виступає гарантом. І один раз на рік буде виходити, робоча група буде створена, яка буде виходити і спілкуватися з громадянином, чи виконуються всі зобов'язання, ще якусь підтримку, можливо. Тобто на контролі буде триматися? Так. Це не буде так, що от прийняли і забули про все. Ні, це буде перевірятися і виплату, своєчасність, все буде, і на якість надання послуг. Яким чином буде враховуватися якість надання послуг? Тобто, ну, для цього в стандартах є дуже, це є, механізми є, якості надання. Ну, по-перше, громадянин що каже, а по-друге, це все передбачено державними стандартами. Далі, скажіть, будь ласка, скільки в Дніпрі, якщо можна порахувати, претендентів на такий договір, ті люди, які мають право? Ну, це важко сказати, кожен громадянин буде приймати особисте рішення, але люди, які є одинокі, які не мають дітей, не мають там родичів, яких вони впевнені, розумієте, навіть якщо ти думаєш, що тобі допоможуть, ми не кажемо про там, де є діти, там, де людина одинока. Ну, запитайте у своїх родичів, скажіть, що мені от потрібна така сума на ліки, подивитись, як вона буде на це реагувати. А ми пропонуємо, Дніпровська міська територіальна громада буде робити матеріальне забезпечення на постійній основі. Тобто, якщо, наприклад, живе от пенсіонер, в нього немає ні інтернету, він може зателефонувати, яким чином процедура, а він десь чув, що можна такий договір оформити, скажіть, будь ласка, як йому, до когось звертатися, довіреність писати, чи як? До територіального центру, за нашими телефонами. Треба прийти, можна? Так, можна прийти, можна зателефонувати, ми там призначимо зустріч, коли з громадянином спілкуватися. І також, знаєте, шахраї не сплять, не слухайте ніяких там жіночок, і ще щось, хтось буде приходити, буде щось пропонувати, взяти у вас якісь гроші. Це все безкоштовно буде робитись, тому, ну, будьте дуже пильними і уважними. Звертайтесь прийдіть до установи. Ви вже третій раз згадуєте з приводу шахраїв. Скажіть, будь ласка, невже насправді дуже багато схем процвітають на Дніпрі? Ну, ми чуємо з засобів масової інформації, то там, то там, це все щось відбувається. Люди довірливі, розумієте, люди похилого віку, вони довірливі люди, і ну, бувають такі випадки, що потрапляють. І скажіть, будь ласка, скільки підопічних загалом у Дніпрі, пенсіонерів, інвалідів, тобто людей, які, за якими опікується місто? Ну, на сьогодні це 9 тисяч таких громадян, але ж не кожен підопічний терцентру буде укладати, і надання послуги не є умовою укладання цього договору. Це окремі речі, тому...
близько 9 тисяч громадян у нас, якими опікується територіальний центр. А яким чином територіальні центри опікуються? Надаються соціальні послуги. Які саме? Це догляд вдома, соціальна адаптація, денний догляд, натуральна допомога. Це відповідно до державних стандартів. Є громадяни, які не мобільні, до них приходить соціальний працівник додому від 2 і більше разів на тиждень, надаються соціальні побутові послуги. Є громадяни, які до нас приходять, у приміщенні терцентрів ми надаємо послугу. Зросла, я вважаю, що з карантином, з всіми запобіжниками карантинними, дуже виграли ті, у кого був такий соціальний працівник, який приходив до нього завжди. Ми працювали, ми на карантин не зачинялись, ми додому ходили, ми зачинялись тільки в приміщенні, ми не надавали послуг. А так ми виходили до наших громадян додому. А скільки громадян от на опіці у одного такого працівника, тобто скільки людей він має? Ну, до 12-14. 12-14 так, людей? Так, це там, де менше, там, де приватний сектор, там менше, там до 8 громадян. Ну, це ж розподілено по всьому робочому тижню, тому десь до 4 громадян на день. Такий досвід унікальний для Дніпра, чи взагалі по всій Україні існують такі договори, і вони вже раніше були? Ну, практика договорів довічного утримання, вона є, це законодавчо. А так, як хочемо ми в такому масштабі, я так вважаю, що ми це будемо перші. А яким чином тоді прийшли до цього? Тобто, якісь були проблеми? Ми вивчали зарубіжний досвід, це, ну, така європейська практика, це таке в інших країнах це є. А яким чином в інших країнах це проходить? Так само, з матеріальним забезпеченням, з наданням послуг. І таким чином, тобто, це йде від держави чи від міста на рівні міста? Від територіальної громади, це на рівні міста, на рівні територіальної громади. І скажіть, будь ласка, коли можна от подавати на підписання договорів? Тобто, нещодавно було прийнято на сесії. Вже працює ця програма, вже ви можете вже це вже кожен громадянин, який підпадає під ці критерії і має бажання, ну, бажання своє, власне, йому ніхто не повинен це там ніхто його не принуждає до цього. Може так звернутися, вивчити інформацію і прийняти для себе рішення сугубо добровільно. І ще уточніть, будь ласка, по фінансовим виплатам ви вже згадували, які фінансові виплати може очікувати людина від територіальної громади? Це перший раз виплата одноразова до 15% від експертної оцінки вартості житла і в подальшому від 2 до 3 прожиткових мінімумів щомісяця і на оплату комунальних послуг це 500 і 1500 гривень. Чи є тут якісь, ви казали, що шахрайські схеми були, а навіть якщо місто опікується громадянами, територіальна громада, чи є тут якісь, як то кажуть, шляхи для того, щоб і тут шахраї могли влізти і зробити свою справу? Ні, ну якщо людина буде представлятися там кимось, а їй повірять, розумієте, ну, а так, в нашому випадку, якщо громадянин прийшов там до наших органів і договір укладав все в нотаріальній конторі з усім пакетом документів, то тут не може бути. Якщо почнуть, я ж кажу, якісь жіночки щось пропонувати, розповідати, то це й можна потрапити. Яка процедура? Якщо до людини прийшли, сказали, що ми з територіальної громади, ось рішення сесії, ми вам допоможемо. Що людина має зробити, на що звернути увагу, що не роблять соціальні працівники? Ні, ну, по-перше, треба ж звертатися, їхати з документами кудись на комісію. Це буде розглядати комісія, і громадянин може бути присутнім на цій комісії. Якщо він не писав заяву, не давав свої документи, то відкляж хтось може їх мати. Більш детально, де можна інформацію цю подивитися? Може на сайті, може ще десь? Так, викладено порядок, це викладено на, це ж рішення було міської ради, воно викладено в засобах масової інформації. Це можете взяти, подивитися. А скажіть, будь ласка, чому раніше цього не було? Чому ініціатива саме зараз підписання таких договорів виникла?
Тобто раніше просто не звертали увагу, чи може ми ж до всього приходимо поступово. Угу. Ми до багатьох речей приходимо поступово. Да, і ви казали, що допомога соціальна, тобто від територіальних громад іде. Можете ще більш детально про неї розказати? Тобто людина, що може очікувати, якщо вона досягла пенсійного віку і вона одинока людина або інвалід? Тобто що людина, вони... особа з інвалідністю? Так. Так, так. Ну, це, по-перше, послуги територіального центру. У нас є ті, про які я казала, це догляд дому і адаптація, денне перебування, такі послуги, натуральна допомога в межах можливостей наявних. А яка процедура отримання, якщо людина, наприклад, не може вийти з дому, тобто що вона зателефонувати? Телефонує до територіального центру, вийдуть наші працівники з посвідченням. У нас є посвідчення, що це працівник наш. І могли б ще сказати, от договір у довічного утримання, він раніше був, правильно? Тобто, так, він був, він є, особами. ви можете укласти з будь-ким, ви вирішили, ви уклали договір з громадянином. Але є якісь недоліки, могли б ще про них розказати? Ну, якщо треба цю людину, по-перше, її знати добре, бути в ній впевнені, в цій людині, потім виникають різні ризики, з цією людиною може щось там статись, і такого матеріального забезпечення не кожна людина, не кожний громадянин, приватна особа, не кожна приватна особа може вам запропонувати таке матеріальне забезпечення. Тобто людині спочатку треба, якщо навіть вона не хоче з територіальною громадою якимось чином контракт, договір заключати, вона має якимось чином переконатися, що це правдива людина, що людина буде про неї піклуватися? Ну, це так. І це суто проблема людини, тобто вона це приватна. Вирішує сама? Так, це приватна справа, це дуже приватна справа. Скажіть, будь ласка, скільки працювали над цим проєктом рішення про договору? Які були, можливо, моменти, якісь проблемні моменти виникали? Ну, не було, ми працювали. Там... Взяли досвід європейський? Так, проаналізували те, що ми проаналізували, досвід і свої можливості. А які саме країни? Чому так зацікавило саме цих країн? Ну, європейських країн ми вивчали багато досвід і те вибрали те, що буде більш прийнятне для нас, для розрізі наших і можливостей наших, і тих можливостей, які можемо надати людині. Коли вивчали досвід європейських країн, напевне ж, були інші моменти, які зацікавили, але, можливо, на зараз в українських реаліях їх не можна втілити. Які були ці моменти? Що так, в зарубіжних країнах практикується побудова будинків для літніх людей. Ну, ми вважаємо, що це ми ще до цього не підійшли. Побудова будинків. Да, де люди перебувають, будинки, людина туди переселяється, вона отримує там цілодобовий догляд, все, але ми вважаємо, що наші люди, їм все одно краще знаходитися в себе вдома, там, де їй комфортно, там, де її речі, її сусіди, її все, і те, що вона подивилася з вікна, вона це бачила і вчора, і сьогодні, і завтра, розумієте, людина прагне до якогось такого внутрішнього комфорту. А в цих будинках там за ними доглядають? У них так, доглядають. Це догляд зарубіжних країн, як Германії, це Сполучених Штатів, це практикується побудова спеціальних будинків навіть там. Людина має якось платити за це? Людина платить. Ну, я ж не працюю в зарубіжних країнах, щоб я вам процедуру плати розказувала. Це платна послуга. Платна послуга, і людина сама оплачує її? Так, да. Але для наших реалій і на сьогодні, неможливо? На сьогодні для нас ми вважаємо, що комфортно людині знаходитися в себе вдома і отримувати послуги. Це пов'язано з тим, що пенсії низькі, вони не можуть за це платити? Чи це просто з точки зору того, що ви сказали? Я думаю, що на сьогодні це наш менталітет, і це так нашим людям буде зручно. Дякую, Ольго. Я нагадаю, сьогодні в прес-центрі телеканалу «Відкрито» ми говорили з Ольгою Мешко, першою заступницею директорки Дніпропетровського міського терцентру соціального обслуговування, і говорили ми з нею про договір довічного утримання. Як його можна зробити, які люди можуть розраховувати, хто може розраховувати та коли його можна укладати. Дякую, Ольго.
Дякую за увагу і побачимось о 12:15.